НАСА має намір збити астероїд Дідим, який наближається до Землі. Зробити це планують разом із Європейським космічним центром за допомогою новітнього космічного корабля. Його запустять на орбіту нашої планети 2021 року. Спершу НАСА хочуть узяти для дослідження невеличкий фрагмент космічного тіла і вже після цього збити астероїд із траєкторії його польоту. Астероїд Дідим або Дідимос, двійник, було відкрито 96-го року. Небесне тіло менше кілометри у діаметрі рухається орбітою, що перетинає орбіти Марса і Землі. Відтак Дідим фігурує у переліку потенційно небезпечних навколоземних об'єктів.